Коридором пошани йдуть батьки загиблих воїнів із Тернопільщини. Навколо – учні школи номер 2 у Хоросткові. До Дня героїв у навчальному закладі провели урок звитяги для школярів 5-11 класів. Саме перше ми хотіли віддати свою честь, повагу батькам, матерям кіборгів, які захищають наше мирне небо над головою, які дарують нам впевненість у сьогоднішньому і завтрашньому дні. Тут, зокрема, Ольга Трух, мати кіборга Володимира Труха. Привезли всі речі Володіві, і я засунула руку в камуфляж і знайшла лист. Там був лист від школярів. І вони кажуть, ми віримо, дорогі солдати, що ти повернешся, що ти от вже просвяткуєш Коляду вдома, що все буде добре. Може, хтось там думає собі, що це просто так, просто малюнок, просто лист. Але він мав тут його в надгрудній кишені разом з моєю запискою, що я передала йому, що я молюся за нього, що я люблю його. І я чекаю його вдома. І я дуже вам вдячна за пам'ять. Про непрості випробування кіборга В'ячеслава Мельника розповіла школярам його мати, пані Ірина. Від першого шлюбу у В'ячеслава залишилося двоє дітей, а у 2014 році загинула друга дружина Надія. Після цього чоловік пішов на війну. Ми Славчик його називали. І так всі на нього, він вже і женився, і пішов воювати, і там побратими теж на нього казали Славчик. Ми так пішли з ним в воєнкомат до того полковника. Він каже, сину, що ж ти таке натворив, що ти на війну просишся? Він каже, по моїй вині, бо я зробив аварію, був за рулем, я остався живий, а моя кохана дружина, і ще й вона була вагітна. Я, каже, в один момент втратив двоє моїх найдорожчих людей, хай мамуся мене пробачить, але я без них жити не можу. Під час уроку звитяги у Хоростківській школі номер 2 поспілкувалися і з батьками Руслана Чухася. Згадали про сина пані Галини та пана Івана, який загинув на війні. Руслан Чухась. Проживав у селі міського типу Гусятині. Військовослужбовець 6-го окремого мотопіхотного батальйону 128-ї гірської піхотної бригади. Був єдиним сином у батьків. На війні майже від самого початку. А це виставка світлин Віктора Гурняка «Від Майдану до війни». Її у школі представили батьки полеглого захисника. Любіть свою Україну, любіть свій прапор, любіть свою землю, любіть своїх батьків. Ставте Бога на перше місце. Якщо він буде на першому, все решта буде на своєму. Не бійтеся говорити правду. Не бійтеся. Робіть завжди за покликом свого серця. Урок звитяги на Тернопіллі провели вперше. Участь в урочистій лінійці взяли 520 учнів Хоростківської школи номер 2. У програмі заходу також перегляд фільму про кіборгів «Трохи нижче неба». Пам'ятати про це, хлопці, потрібно завжди. Але саме в травні, коли є День героїв, під цей день важливо робити такі заходи по всіх школах, по всій Україні. Додамо, Міністерство освіти і науки спільно із Міністерством у справах ветеранів рекомендували провести у 5-11 класах урок звитяги, присвячений відомим постатям та героїзму борців за незалежність України у 20-21 століттях.